Рух Валентина Наливайченка «Справедливість», рух нових сил Михайла Саакашвілі та політична партія УНАУНС об'єднались. Ці політичні сили на Закарпатті працюватимуть разом у новоствореному штабі спільних дій. Лідери парторганізацій запевняють, відкриті до діалогу із іншими організаціями, як партійними, так і ні. Всі політичні сили, а також громадські організації демократичного спрямування долучитися до нас і рухатися разом до перемоги, до виправдання кредиту довіри українців. Новостворені команди, що позиціонують себе як опозиціонери, вже сформували маніфест спільних дій, запевняють, мають конкретний план. Основна суть цього маніфесту – це довести до останнього громадянина в нашій державі, до політикуму нашої держави, те, що в нас є, в наших партій є конкретний план виходу з цієї кризи, в якій ми зараз опинилися. У маніфесті мова про зняття депутатської недоторканності, удар по корупції, прискорене реформування армії та економічна свобода.